Вітаю! Я Леонід Цихановський і це мій канал «Книгоогляд». Франція і Італія планують найближчим часом передати Україні комплекси протиповітряної і протиракетної оборони «Самп-Т». Це нові комплекси, вони стоять на озброєнні з 2006 року, існують в морському і наземному варіанті. Але спочатку прошу вас підписуватись на моє відео, ставити вподобайки, писати коменти. Ми наближаємося до 100 тисяч підписників. Нам потрібно швидше перетнути цей рубіж, тому що алгоритми YouTube працюють так, що він тоді починає пропонувати наші відео більшій кількості людей. Тому я прошу вас підписуватись, і тоді більше людей зможуть побачити наші відео. В 2021 році комплекс «Самп-Т» пройшов глибоку модернізацію. На мою думку, він зараз є найкращим серед існуючих в світі комплексів великої і середньої дальності. То дадуть нам чи не дадуть? Я думаю, що дадуть. У Франції на озброєнні стоїть 40 комплексів, в Італії 20 комплексів. 10 країн світу експлуатують їх. Великобританія після модернізації комплекса минулого року вирішила всі свої есмінці на нових есмінцях модернізувати протиповітряну оборону, поставити цю систему. Ну і крім того, виробники цього комплексу, італійці і французи, хочуть вийти на нові ринки, світові ринки озброєння. Зараз без високої оцінки роботи в умовах війни проти російських окупантів в Україні це неможливо зробити. Потрібно сюди припопасти і мати хороші рекомендації. Отже, комплекс «Самп-Т» предназначений для боротьби з літаками, гвинтокрилами, дронами і балістичними ракетами, а також протикорабельними ракетами надзвуковими, що летять на висоті 3-5 метрів. Відбулось декілька успішних випробувань, збиті були кожен раз протикорабельні ракети, надзвукові корабельні ракети, що летять на висоті 3-5 метрів. Комплекс має високу стратегічну і тактичну мобільність. Стратегічна мобільність – це значить, що він зроблений так, що його можна загрузити в будь-який великий військово-транспортний літак. Тактична мобільність – значить, що він колісний, що він швидко рухається, що він має невелику кількість техніки, швидко стріляє, швидко зникає з місця, де він проводив стрільбу. Складається з пункту управління, багатофункціональний РЛС і до 6 пускових установок. Кожна пускова установка 8 ракет. Це до 48 ракет в одному комплексі. Багатофункціональна РЛС досить якісна, з фазованою антенною решіткою. Вона встигає виявляти цілі, класифікувати, супроводжувати цілі і наводити свої ракети. До 16 ракет одночасно. Це гарні показники. Розрахунок 14 чоловік. Це тому, що вона зроблена якісно і великий рівень комп'ютеризації. Все автоматизовано. Для порівняння скажу, що близький по параметрам комплекс Patriot, знаменитий американський, має розрахунок 90 чоловік і цілу купу кабін, там, передавачів і так далі, і так далі. Багатофункціональна оця РЛС, вона теж досить високоякісна. Бачить вона цілі на дальності до 200 кілометрів, виявляє, розпізнає 250 цілей, тобто це ж висотні, маневрені, неманеврені, швидкісні, нешвидкісні. Вона розпізнає, вона супроводжує 100 цілей, 250 розпізнає, 100 супроводжує і обстрілює одночасно 16 цілей. І це все робить одна РЛС. Комплекс має дуже унікальну ракету. Унікальну по своїм технічним рішенням і по своїм можливостям. Два типи ракет використовуються. Астер-15 середньої дальності і Астер-30 великої дальності. Відрізняються тільки перші ступені, стартові. Друга ступінь ідентична. Астер-15, ракета середньої дальності, вона має 4,2 метра довжину, діаметр 18 см, вона невелика. Бойова частина 15 кг всього, бо вона дуже точна, достатньо.
Маса 310 кілограм, дальність ураження до 30 кілометрів, висота до 13 кілометрів. Ракета розвиває швидкість до 3 швидкостей звука, може виконувати маневри з перевантаженням 60 G. Це дуже велика маневреність ракети. Кращих в світі таких немає. Ну, Іріс, НАСАМС мають близькі параметри і все. А ракета Астер-Т, вона просто має довшу першу ступінь на 70 сантиметрів. Тобто довжина стає 4,9 метра. Боєголовка така сама, маса стає 450 кілограм, в меншої ракети 310, а там просто більше палива. І дальність ураження стає 120 кілометрів, висота ураження 25 кілометрів, швидкість ракета має 4,5 швидкості звука, набагато більшу. І виконує маневри, ті самі маневри з перевантаженням 60 G, дуже велика маневрена ракета. Існує, крім того, ще ракета Астер-30 Блок 1, вона має дальність 150-170 кілометрів, там різняться цифри. І вона вже стоїть на озброєнні. І крім того, існує, розробляється ракета Астер-30 Блок 2 з дальністю 600 кілометрів. Ну, вона десь буде через рік, а може трошки більше, буде на озброєнні. Тобто досить високоефективний комплекс, який має унікальні параметри. Обидві ступені цих ракет твердопаливні, вони відрізняються тільки ці ракети розміром першої ступені. Зверніть увагу на технічне рішення. Ракети маленькі, легкі і дуже динамічні. Ну, взяти, наприклад, букву М радянський, в нього ракета важить 715 кг. Аналог бука – це Астер-15, там ракета важить 310 кг. В два рази менше. А С-300 радянський, в нього ракета під 2 тонни в залежності від модифікації. Тобто Астер-30 в 4 рази легша і летить 2 рази далі. Відчуйте різницю. Ні БУК, ні С-300 не мають ракети, їх не мають активних головок самонаведення для доведення на кінцевому етапі польоту. Варто відмітити, що на Астерах цих активна головка самонаведення включається на самому кінцевому етапі польоту. Тому що кожен літак має так званий автомат захисту хвоста. Це приймач, який бачить, чи націлюється на нього активна головка самонаведення, чи ні. Він зразу дає команду пілоту, що потрібно робити протиракетний маневр. А якщо там автомат спрацює навіть за 2 або за 2,5 чи 3 секунди, пілот не вспіє, літак не вспіє виконати маневр такий різкий, щоб зірвати автозахват. Варто відмітити, що є ще один комплекс керування ракетою. За 1,5 секунди десь до влучання в ціль починає працювати унікальна система комбінованого поперечного аерогазодинамічного пропорційного управління. Вона має назву пілотаж N-Force, пілотаж Aerodynamic Force. Ця система значно підвищує маневреність ракети. Це комбінована система, де разом з традиційними керуючими аеродинамічними поверхнями, ну рулями, кажуть в народі, також використовується спеціальний реактивний двигун поперечного керування. Він знаходиться в точці, де розміщається центр маси ракети. І він зміщує ракету вправо, вліво, вверх, вниз. Так паралельний перенос робить. І, причому з перевантаженнями до 12 G. Це додатково до тих 60 G, що роблять основні органи керування. Дуже і дуже маневрена ракета. Тобто через 4 сопла на кінцях 4 цих стабілізаторів реактивний двигун діє і зміщує ракету так, щоб вона влучила точно в ціль. В результаті точність ураження цілі, точність зустрічі з цілі менше 1 метру. Таке технічне рішення потребує потужного комп'ютера на борту ракети. Дуже потужного, він має це все обрахувати. Він потребує найвищої якості інженерних і технічних рішень керування ракетою.
за дуже малі долі секунди. Це унікальна ракета. Я маю сказати, що це унікальна ракета, і аналогів їй зараз я не знаю. Поки що немає їй рівних. Комплекс САМП-Т може використовуватись як засіб протиповітряної оборони на суші і на морі. Він захищає кораблі прекрасно. Він може використовуватись в системі протиповітряної оборони країни і для захисту важливих об'єктів країни, об'єктів ПВО виконувати. Наприклад, столиці, морських портів, атомних електростанцій і так далі. Він захищає від авіаційного, від ракетного, що характерно, нападу і від нападу дронів вдень і вночі, в простих і складних метеоумовах, а також при застосуванні російськими фашистами електронних перешкод великої потужності. Бо оця багатофункціональна РЛС, вона вміє змінювати частоту зондуючого імпульса, кожного наступного зондуючого імпульса. Системи радіоелектронної боротьби, вони помірюють частоту зондуючого імпульса, вони не встигають перебудуватися. І вони так постійно будуть ганятися, не встигати за радіолокатором, який постійно від імпульса до імпульса змінює свою частоту. Ця багатофункціональна РЛС може також змінювати форму і параметри зондуючого імпульса в залежності від рівня електронних перешкод і потреб керування ракетами, своїми ракетами керування. Це перша система протиповітряної і протиракетної оборони, система великої дальності саме. Вона закриє велику частину території України, вона має функції протиракетної оборони, це убивця тих самих калібрів, проти яких на сьогодні у нас немає ефективних засобів боротьби. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться мої відео там. Прошу вас ще раз підписуватись. Ми маємо швидше перетнути рубіж 100 тисяч підписників, для того, щоб YouTube краще нас розповсюджував. На цьому я вам всім дякую. До побачення.